Приветствуем вас на канале Раисы Горяченко «Дача, сад, огород, цветы». Мира вам и добра! Сегодня очень короткое видео, оно посвящено туте абсолюте. Тута абсолюта – это карантинный вредитель на посленовых, особенно помидоры уничтожает. И перед вами как раз пример того, как уничтожает помидоры этот вредитель. Его называют тута абсолюта. Это моль, томатная моль, помидорная моль, которая вот такие делает вещи с нашими томатами. Мы еженедельно обрабатываем. Вот 6 дней назад были обработки. Но вот эти томаты мы увидели, я их нашла в глубинке наших растений. Туда не попал раствор, и, как видите, вот такая картина. Вот так уничтожает тута абсолюта помидоры. Причем, если раньше были у нее попытки и любовь к зеленым, розовым помидорам, то сейчас и красные, все подряд идет. Я хочу вам показать, вот где была откладка яиц, яйцо было, и попал раствор биопрепарата. Мы работаем биоинсектицидами. И вот видите, ничего страшного с помидором не произошло, мы успели. А вот эти помидорки, к сожалению, попали под воздействие, под яйцекладку вредителя. И вот что осталось от помидора. Конечно, можно его развернуть и посмотреть, но этот помидор уже несъедобный. Естественно, мы сегодня уже будем обрабатывать снова. И почему я делаю это видео? Дело в том, что очень часто те, кто начинает огородничество, просто прошли сверху как-нибудь, обработали все. Сейчас задача провести опрыскивание биопрепаратами, или вы делаете какие-то настои трав, но ничего другого не берет, химия тоже не берет. Вот, нам нравится, как работают биопрепараты. Но вот упустили, там вот эти помидорки были как раз со стороны теплицы, в уголочке, куда не попал раствор. Опрыскивайте не только листья, опрыскивайте сами помидоры и стволики растений до самого низу, потому что они откладывают яйца везде и всюду. Яйцо отложила, пошла дальше, отложила. Поэтому вот видите, какие у нас печальные результаты. Я так понимаю, что здесь даже не одно яйцо, а несколько было яиц отложено, и вот уничтожены были плоды. И уничтожают листья, стебли, все подряд они уничтожают. Поэтому просьба опрыскивания биопрепаратами. Вот у нас сегодня 6 дней прошло, седьмой вечер, мы сегодня будем снова обрабатывать биоинсектицидами. Какие у вас есть, ставьте чуть-чуть больше этого препарата, и обязательно прилипатель. Он очень хорошо помогает. И все помидоры остальные у нас целенькие, красивые, здоровые. Вот это мы нашли то, что было не обработано, где-то не попало. Просто вот эти со стороны уголка там теплицы, к ним не попал раствор. Поэтому обрабатывайте обязательно плоды. Красные, зеленые, белые, какие есть, маленькие, большие цветочки тоже. Обязательно все обрабатывайте для того, чтобы спасти ваши помидоры. Сейчас им очень нужна наша помощь. Вот такое видео. Видео подготовили Раиса Горяченко, Александр Волик. Короткое видео и подсказка, чтобы, во-первых, увидели, как работают эти вредители. Просили, мы вам показываем. Не ожидала, конечно, такое увидеть, но бывает и такое даже у тех, кто постоянно обрабатывает. Но это всего-навсего, как видите, 2 помидора, ну и третий доказательство того, как работают биопрепараты. Обрабатывайте, опрыскивайте свои растения. И, кстати, вот эта проблема и на перце, и на баклажанах, везде и всюду. Эти вредители стараются разместить свои яйца и оставить после себя потомство. Ядовитое это потомство, которое все подряд уничтожает. Так что тема, подсказка освещена. Мы обещали показать, показали. Теперь не только на листьях, но и на плодах. И вы видите печальное следствие этих вредителей. Карантинный вредитель, который называется тута абсолюта, или же помидорная моль.
Всего вам доброго, здоровья вашим растениям. Берегите их, потому что так долго мы выращивали все, с февраля месяца делали, и теперь отдать на растерзание свои растения маленькому вредителю не будет этого. Мы будем спасать свои растения. Всего вам самого лучшего. Хорошей погоды, здоровья вам и вашим растениям еще раз. До новых встреч на нашем канале в новых відео. Вітаємо вас на каналі Раїса Горяченко «Дача, сад, город, квіти». Миру вам та добра. Ви питали, як виглядає робота в лапках цього шкідника, який ми називаємо тута абсолюта, і просимо проводити оприскування щонеділі ваших помідорів, і не тільки помідорів, і баклажани зараз, і перець, і інші пасльонові рослини якраз сильно полюбляє в цей час, коли суха і жарка погода, цей шкідник, карантинний шкідник, називається помідорна моль, а взагалі з Італії це прийшло до нас, це тута абсолюта. Оце вона така тута абсолюта, так вона працює. Ми вам показували вже відео метелики, які вони мають вигляд, а зараз показуємо вам, що залишається після того, як самка тути абсолюти залишає яйце і що на помідорі у нас виходить. Ось подивіться, у нас от така ситуація. Я взяла помідор там, де ми обробили, і була якраз яйцекладка. І в результаті ми маємо гарний результат, тому що яйця вони загинули. Вони попали під роботу біоінсектицидів, наших невидимих помічників. Біоінсектициди – це біопрепарати. Вони є різні, і ми про них говорили в цьому відео, про яке я зараз згадую, про туту абсолюту. Це у нас помідор, він навіть здоровий і смачний, тому що тут, бачите, шкідники не змогли навіть шкірочку. От шкірочка засохла і все. І шкірка не пошкоджена. А ось це у нас, дивіться, яка тут біда. Тут видно покладені яйця. Ось тут точно видно, що це не одне яйце. Бачите, тут декілька місць покладені яйця. Ось тут у нас, бачите, тут є, тут і ось тут. І в результаті, поки оце з яйця маленький черв'ячок, потім гусінь росли, і ось що залишилося від помідора. І ось така ж ситуація ось тут. Бачите, тут, от, мабуть, 2 яйця було поруч, і ось таким чином сталося з помідором, які, до речі, не можна їсти, вони гіркі, і їх не можна їсти, тому що ці шкідники ще й травлять плоди, листя. Ми вам показували тільки листя, а тепер з'явилася можливість показати вам, як вони шкодять нашим плодам помідорів. Це у нас сталося, ми вчора знайшли ці помідори, ось 3 помідори, ми збирали якраз на томат, і знайшли ось ці помідори в куточку, там, де не попав розчин. І там у нас і листочки були, і розчин туди від стінки теплиці зовсім туди не попав. І ось вже тут же використала цю справу, недоробку нашу тута абсолюта, відклавши яйця для того, щоб продовжити свій рід. Недобра цей шкідник, шкідники вони є шкідники. І ось що може статися, якщо не звертати увагу, не оприскувати рослини. Може бути так, що прийдете, якщо не оприскували, і у вас всі такі помідори чорні, і викидай їх. Мало того, вони не тільки помідори, і листя так, і стебла, і квіточки. Все ці шкідники просто отак, завдяки тому, що відкладають яйця на різних частинах помідорів, вони таким чином справляються з тим, щоб наші рослини були знищені. Таким чином вони творять свої негарні справи. Просили нас розказати, показати. Шкідник ми вам показали, метелик такий малесенький, сірий. А тепер ми показуємо його роботу. Завдяки тому, що ми не допрацювали, але вже сьогодні 6-й день, і ми сьогодні будемо знову ж таки готувати ввечері розчин, чим пізніше, тим краще, і будемо обов'язково оприскувати всі. Чого я роблю це відео? Тому що треба
важливу підказку зробити. Треба оприскування проводити всіх помідорів. Червоних, білих, якщо вони вже розові, рожевих. Всі помідори, квіточки, листя, стебла зверху донизу. Обробіть, будь ласка, і захистіть свої помідори від шкідників. Якщо не обробляти самі плоди, я бачила просто у знайомих, вони просто пройшлися так по верхам і все. Дуже добре треба обробляти біоінсектицидами. Кладіть їх трохи більше і нагадую, що обов'язково треба до біоінсектицидів додавати обов'язково прилипачі, біоприлипачі, які допоможуть вам витримувати при дуже високих температурах. От у нас витримали рослини. Ми вчора збирали на томатний сок. І оце серед всього збору, досить там багато було помідорів, оці ми знайшли в куточку декілька помідорів, один спасений, а от 2 помідори, на які не попав розчин, ось вони мають такий негарний вигляд. Отож, будь ласка, проводьте оприскування щонеділі. 5-6 день можете, навіть якщо сильно спека, дайте можливість рослинам допомогу цю обов'язково, щоб вони могли пройти цей період. І щонеділі проводьте далі оприскування по всім плодам, по всім квіткам. Повторюю це, щоб ви запам'ятали, тому що цей шкідник, він відкладає яйця на будь-яку частину рослини. І помідори, і перець, і баклажани та інші рослини. Він любить все, дуже швидко ця тута абсолюта орієнтується, змінює свої повадки і змінює свою любов до якихось рослин і відкладають яйця повсюди. Будьте уважні. До речі, зараз ще й совка дуже активізувалася, продовжується масовий літ совки. Отож, ваші плоди, щоб зберегти, працюйте, оприскуйте обов'язково і плоди, і листя, і стебла, і квіточки, всі рослини повністю для того, щоб захистити у цей складний період наші рослини від шкідників. Ось така дуже важлива тема, і нарешті в мене з'явилась можливість показати, як тута абсолюта отак повністю знищує плоди. Тепер ви бачите, що це таке. Помідори не можна їсти, вони не смачні і навіть, мабуть, і отруйні, тому що вони ж не тільки їдять, а ще й отруту свою тут залишають. Дуже-дуже несмачні помідори, їх треба викидати. Отож, будь ласка, захищайте помідори, щоб не було такої ситуації, як ось у нас з'явилася в куточку необроблена, от буквально одна квіткова кісточка, от в неї були помідорки, а оця помідорка у нас попав у розчин і тут вчасно розчин знищив яйцекладку і помідора ціла залишилася. Ось так виглядає робота в лапках, тути абсолюти, і ми вам показали, і підказка дуже серйозна. Будь ласка, всі рослини, плоди, все оприскуйте біопрепаратами. Відео підготували Раїса Горяченко та Олександр Волік. На все добре, до нових зустрічей з приємними новинами на нашому каналі. Пока-пока.